Якби не вони, світ не дізнався би правду. Якби не вони, світ би не побачив ті жахіття, які творять російські окупанти на наших територіях. І за це вони поплатилися життям. Так, від рук агресора в Україні вже загинуло 5 журналістів. Ще 9 поранено, один зник безвісті, ще 2 перебувають у полоні. У Львові на площі Ринок на відкритті виставки «Називайте війну війною. Російські злочини проти медіа в Україні» зібралися медійники з найвіддаленіших куточків нашої країни, а також із-за кордону. Мета усіх спільна – продовжити роботу колег, а також розповісти про журналістів і журналісток, які загинули, опинилися у полоні чи були поранені внаслідок повномасштабної агресії Росії проти України. З одного боку, це жест нашої солідарності з усіма тими колегами, які продовжують працювати, розповідати про війну Росії проти України, незважаючи на небезпеку їхнього власного життя. З іншого боку, сьогодні тут, у Львові, називаючи цю виставку саме так, ми дуже хочемо закликати всіх закордонних журналістів пам'ятати про значення слів, називати війну Росії проти України саме війною, а не кризою, конфліктом чи військовою операцією. На виставці представлені фотографії загиблих українських і закордонних журналістів. Вони виконували свої редакційні завдання під обстрілами та бомбардуваннями. На стендах можна прочитати їх історію. Так, перший загиблий закордонний журналіст, американець бренд «Рено», готував сюжет про біженців із Ірпеня. «Рено» доволі часто працював у гарячих точках, висвітлював війну в Іраку та Афганістані, землетрус на Гаїті, арабську весну в Єгипті та Лівії. Тому мав великий досвід поводження в екстремальних ситуаціях. Проте, за словами його близького друга, блокпост, де перебували журналісти, російські військові обстріляли навмисно, щоб їх підступність та жорстокість не побачив світ. Стався ще один обстріл, тільки вже з артилерії, дуже великий, і всі журналісти почали відходити, ховатися в ліс від блокпоста, тому що дуже сильний обстріл був, за дерева ховалися, в траншеї ховалися, тобто всі намагалися зберегтись. От, і, власне, це теж такий другий такий прицільний вогонь був, ну, за другу хвилю зі всіма все було нормально, тут воно трошки далі падало. От, ну і після цього всі почали теж роз'їжджатися, зрозуміло, що ця точка є, ну, надзвичайно небезпечна для журналістів. І це, власне, була перша смерть іноземного журналіста на території України. Трагічно загинула також російська журналістка Оксана Бауліна. Вона знімала руйнування будівлі Подільського району столиці, які завдали російські війська, та потрапила під ракетний обстріл. Окремий стенд, присвячений журналістам, які з початком війни лишили камери та вступили до лав ЗСУ. Організатори заходу наголосили, що зібрані докази злочинів та інформація – це прояв солідарності з медійниками та медійницями, які продовжують працювати, незважаючи на небезпеку. Я якраз зараз ділю фотографії, це скрін із камер спостереження, з одного будинків, торговельних центрів, бізнес-центрів, де якраз і було засвідчено вся ця агресія, я ракета влучила в основу вежі. Вежа витримала, ми продовжуємо мовити і далі по всій Україні. Але підкреслю, що в Україні не поєднуються шляхи спеціальної військового зв'язку і цивільного радіотелевізійного зв'язку. Тобто це є порушенням, звісно, звичаїв війни, про що ми вже поінформували міжнародні правозахисні організації. Зазначу, що виставка перебуватиме на площі Ринок до понеділка, тому всі охочі ще 5 днів можуть переглянути історію героїв інформаційного фронту. Крістіна Черновалова, Катерина Дусько, Львів, телеканал «Репортер».